Знайомий нас Миколаївич, Віктор Миколаївич. Сучасні отці, дорога родина. Друзі, бойові друзі, ми сьогодні прощаємося з патріотом. Вітя, так я кликав його, так я з ним общався. Він прикривав своїх товаришів. Завжди прикривав на небезпечних напрямках. От, яких зберіг життя. Свого життя він зберегти не зміг. Не зміг. Загинув наш Віктор Миколайович від ворожої кулі. Дорога родина, дозвольте мені зачитати співчуття командування Національної гвардії. Командування Національної гвардії України та я особисто висловлюємо вам щирі співчуття у зв'язку з трагічною загибелью вашого чоловіка, лейтенанта Редькіна Віктора Миколайовича. Неможливо висловити глибину вашої втрати. Сум і скорбота переповнюють серця тих, хто щодня був з ним поруч. Хто пам'ятає його оптимізм, жагу до життя, душевну теплоту і щирість. Важко змиритись з думкою, що не буде поруч з вами гідної, порядної людини, нашого надійного товариша, вірного друга, батька та чоловіка. Захищаючи мир і лагоду на рідній землі, загинув на бойовому посту наш побратим. Вірно служив вітчизні, сумлінно виконував свій обов'язок громадянина України. Ми схиляємо голову в глибокій скорботі та повазі перед світлою пам'яті про Віктора, який назавжди збережеться в наших серцях. Дозвольте також мені від командування Західного оперативного територіального управління, також від командування військової частини та від всього особового складу перенести співчуття суму загибелю вашого сина, вашого чоловіка та батька. Прийміть ще раз щирі співчуття. Низький тобі уклін, Віктор Миколайович.